Привіт, друзі! Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема у нас сьогодні цікава, адже в студії у нас сьогодні цікавий гість. Добре відома миколаївцям, і не лише миколаївцям, а усьому світу, письменниця Віра Марущак. Вірочка, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ти завітала до нас в студію. І я знаю, що ти завжди приходиш з чим-то дуже-дуже цікавим. І сьогодні, ось зараз ти тримаєш в руках свою нову книгу. Будь ласка, як вона називається? Друзі, ця книга, яку принесла до нас Віра Марущак, називається «Ярмарок сміху». Саме те, чого нам дуже-дуже не вистачає сьогодні. Правда, Віра? Звичайно. Будь ласка, як народжувалась твоя книга, яку ти представляєш і миколаївцям, і я сподіваюся, що не лише миколаївці зможуть насолодитись твоєю книгою? Ну, я, по-перше, хочу подякувати видавцю Шамраю. Чому? Тому що він видав серію книжок «Миколаївське перехрестя». Я думаю, що не тільки я йому вдячна, а вдячні всі ті, у кого вже вийшов у цьому. Павло Миколаївич допомагає письменникам, щоб саме такі, в такому форматі, а він такий формат невеличкий, маленький, такий зручний. Навіть але для такий того, яскравий, такий веселий. Яскравий і веселий, бо вони вміють це робити, професіонали. І можна ось таку книжечку взяти собі в кишеню, покласти і їхати, наприклад, десь там в дорозі і почитати, насолодитися тим, що подарував письменник. Десь до 10 вже книжечок ось такого плану вийшло у нього. Зараз я скажу, це і поезія, ну, в більшості своїй поезія, трішечки прози, ну, і ось мої гумористичні оповідання, які вийшли саме у Павла Миколаївича Шамрая, у його видавництві. Вірочка, а будь ласка, чому саме така назва «Ярмарок сміху»? Тому що це гумор. Може, ви вже звикли? Тільки гумор. Тільки гумор. Але я знаю, що ти пишеш і дуже серйозні твори. І я пам'ятаю, як ти читала таку серйозну, таке серйозне оповідання, про яке відбувалось під час події, тоді відбувалось під час Великої Вітчизняної війни, і важко було стримати сльози. А зараз ярмарок сміху. Річ у тому, що я працюю в першій українській гімназії, а там запросила мене викладач Іванова Світлана Валеріївна на свій урок, а урок був присвячений гумору. Виявляється, що гумору на сьогодні не так багато пишуть. Я дуже рада, що народилася там, де народився наш відомий гуморист Павло Глазовий, якого я з самого дитинства, можна сказати, любила і була закохана. І де тільки я бачила його книжку, зразу брала, читала. І пам'ятаю, що я зростала в районному центрі в Арбузинці, і саме там не проходив жодний концерт художньої самодіяльності без того, щоб не читали Павла Глазового. Це була просто радість, це був вибух сміху, і всі раділи, тому що саме так він міг подати ту чи іншу тему. Ну і народившись на такій землі плодючій, на таланти, я вирішила спробувати і свої сили. І ось так у мене вийшов ось цей збірничок, хоча до цього у мене друкувалися ці оповідання, ну не ці, деякі оповідання друкувалися в кількох збірниках. Ну, раніше ти гумор не писала, так? Гумор писала, тому що в першому збірнику, вже війшов в перший збірник «Вікнами до сонця», там були мої гумористичні оповідання. Потім вони були ще надруковані літературне об'єднання «Стапель», теж випустило свій збірничок «На стапелях поезії», там теж були представлені гумористичні. А потім я ще дещо додала, дописала, щось накопичилося, і ось так у мене вийшов такий збірничок. Сьогодні дуже важко, що друкувати збірники авторам, але він в тебе вийшов такий веселий, яскравий. І звичайна подяка видавництву, так? Звичайно, подяка видавництву, а ще й подяка моєму
художнику. Ось подивіться, ой, які цікаві глядачі. Які увага, цікаві, да. Увага на екран. Які цікаві малюночки намалювали мені. Я співпрацюю з таким художником, як Любов Ніколаєва. Вона працює в художньому, в російському театрі. І ось вона проілюструвала дуже прекрасно, мені здається, ну просто такі малюночки, які викликають сміх. Темного вечора. А темного про що вечора? Тут йде мова? Про що йде мова? Зараз я хочу сказати, що цей збірничок можна було б умовно поділити на три таких розділи. Чому на три? Тому що, по-перше, мені здається, що тут я пішла таким шляхом. Ну, в кожному селі є люди і гумористи якісь, ну, такі, самі такі самородки. І щось відбувається у селі таке гумористичне. І це гумористичне я зібрала, і вийшло в мене кілька оповідань такого плану. Потім я б сказала ще один розділ, те, що відбувалося саме зі мною, а в нашому житті все відбувається, звичайно. І я завжди дивлюся, якщо ну, щось навіть і сумненьке, можливо, але я під кутом гумору подивлюся на цю ситуацію, і вона мені вже здається веселою і вартою того, щоб про неї розповісти. Так ця книга автобіографічна? Віра? Ну, можливо, десь там і я є, тому що письменник не може писати і не бути там у своєму творі представлений. Хоч шматочок, про що б він не писав, але шматочок десь його характеру, ставлення до чогось обов'язково є. І третє, що б я сказала, то це, мабуть, мої однокласники, з якими я прожила 10 років, навчалися, ходили в школу і, звичайно, були якісь веселі такі ситуації, про які не можна було не розказати. Ну, я про них розказала, про ці веселі історії. Ну, ось так би я, наприклад, розділила все це. Я знаю, що презентація цього збірника вже відбулась. Вже зараз відбулася. Ми презентуємо її в ефірі телеканалу «Миколаїв», але презентація цієї цікавої книги вже відбулась. Вірочка, будь ласка. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я працюю не тільки в першій українській гімназії імені Миколи Аркаса, а ще й в обласній бібліотеці для юнацтва. І саме там відбулася презентація цієї книжки. Вона на презентацію я запросила учнів, які навчаються в 22-й школі, але мої твори представляли студенти. Це Оксана Милостива, яка навчається студенти коледжу культури і мистецтв. Там є таке відділення, як видовищно-театральні заходи під керівництвом дуже хорошого викладача, ну просто хорошого спеціаліста, прекрасного спеціаліста Людмили Вікторівни Рури. Так ось дівчатка і хлопчики представляли ці мої гумористичні твори. Оксана Милостива представила гумористичне оповідання «Проїхалися». Ну, вона перетворилася, молода дівчинка, перетворила себе на бабусю і від імені бабусі розповідала ту веселу, цікаву історію. Так, була така театральна вистава? Так, це було таке, як театральна вистава. Дуже цікаво представляли. Не просто там читали щось, інсценували, так? Інсценували. Вони артисти. Були артисти, вони були в образах. В образах, і так. Взагалі це молодці, хлопці і дівчата, тому що вони є лауреатом обласного конкурсу читців. Потім Андрій Клюцько, він прочитав, представив таке гумористичне оповідання як артисти. Андрій представив дуже хорошо теж, мені сподобалось. А це оповідання, коли я подала там до Дніпра, часом вони мене друкують, і саме це оповідання вони відібрали для того, щоб його надрукувати. Мені теж приємно, що це саме це оповідання сподобалося цьому хлопчику, і він його прочитав. І Іван Білокамінський,
теж дуже добре представив мою мрезку. Коли він читав, то взагалі всі працівники бібліотеки і всі збіглися подивитися і послухати, як він все це інсценував. Ну, просто прекрасно було. Так що вже ця книжка представлена нашим читачам, вона вже є і вона корисна чому? Тому що вивчають гумор у школі. Так ось, невже гумор можна вивчати, Віра? Вивчають у школах, десь, здається, чи в сьомому, чи в восьмому класі. А як вивчають гумор в школі, будь ласка? Це більше розкажуть викладачі, але за програмою є. За програмою є, звичайно. Угу. Я не знаю, скільки уроків відводиться, але за програмою літератури є обов'язково. Це як же є гумористи, а немає уроків? Звичайно, розповідають. І ось такий урок я разом з Світланою Вікторівною Валеріївною Івановою провела, а потім вона стала ще й редактором мого збірничка, тому що їй сподобались ці оповідання, вона прочитала їх. Ну, власне, я ще і раджуся своїм учителем, я його дуже люблю і поважаю, це Семен Володимирович Тупайло, він теж дає мені поради, дає хороші поради, мій директор обласної бібліотеки для юнацтва Наталія Вікторівна Ткаченко, з якою ми теж радимося. Вона мені читає, тому що вона виступає як поет, а я прозаїк, ми з нею спілкуємося, радимося. І якщо потрібно, то, звичайно, дослуховуємося до думки один одного. Віра, от ти постійно знаходишся у творчому пошуку. Ну, це притаманно, мені здається, усім творчим людям. Але з твого пера виходять такі маленькі оповідання або ось такі книги, ну вони повторити їх неможливо. Ось щось таке, що притаманно лише тобі, Вірі Марущак. Не знаю, ну кожен письменник індивідуальний. Візьміть Дмитра Дмитровича Кременя, візьміть нашого Качуріна. Вони неповторні, всі неповторні. Будь-який письменник, Маляров, Анатолій Маляров, вони всі неповторні, тому кожен має свій голос. А мені ще приємно, що до ярмарку сміху мені передмову написав теж відомий такий письменник Прудник, Михайло Прудник, він головний редактор журналу «Перець», і теж в «Перці» друкувалися мої оповідання гумористичні. Так що в мене такий зв'язок і дружба саме з Михайлом Прудником є. І цей зв'язок я не перериваю, тому що ну, це дуже цікава теж людина, особистість. Є про що поговорити і вислухати його поради. А тобі не говорили, що зараз така книга «Ярмарок сміху» зараз не до сміху, а не до ти сміху. Пишеш таку веселу книгу «Ярмарок сміху». Нічого не говорили, що може не той час, щоб писати Я таку сама книгу? Говорю про те, Анета, що зараз, можливо, не час, але... Саме «Ярмарок сміху» я послала воїнам АТО. Навіщо? Тому що вони там бачать зовсім інше життя. І їм треба відволікатися від того, що вони бачать. Їм треба щось інше, а не жити, тільки жити в тому, в чому вони живуть. І саме тому я це зробила, послала їм. Можливо, не на часі, але життя є, життя продовжується. І коли людина усміхнеться хоча б, то їй, здається, життя зовсім по-іншому. І тому, коли навіть на вулиці зустрічаємося з одним з одним, то краще усміхнутися, подарувати усмішку будь-якій людині. Мені здається, що тоді починає життя здаватися світлішим. Звичайно, світлішим. І мені здається, що чим більше добрих людей з добром і любов'ю в очах, тим світліше і навколо життя. Звичайно, так. А хіба може бути інакше? Мені здається, що не може бути інакше. Вірочка, і зараз ще одна книга, про яку мені хотілось би торкнутися в нашій розмові. Будь ласка, вона називається «Радіо в медіапросторі». Це вже не книга.
Це книга. Книга? Це підручник. Підручник. Це підручник. Ось бачите, друзі, Віра Марущак, вона і створює підручники для дітей, тому що вона викладає дітям. І ніхто, як вона, саме вона і знає, як краще розповідати дітям той предмет, який вона викладає. Будь ласка, Вірочка, декілька слів. Це вже давайте іншим разом ми більше надамо часу для того, щоб розповісти саме про цей підручник. Але перед цим я просто скажу, що це вже третій підручник. Перший підручник «Школа журналіста», другий підручник «Основи радіожурналістики». Це для школярів, для дітей шкільного віку, тому що я викладаю в гімназії, я там тобто я створила для того, щоб викладати за тим підручником. Ну, по цьому підручнику це підручник вже діти для... навчатись, да? Та вони навчаються вже навчаються. З 9-го року. Угу. Він вийшов у мене з 9-го року, а це в минулому році, оцей підручник вийшов минулого року. А це вже для студентів вищих навчальних закладів. Так що трішечки більший діапазон я вже взяла і багато чого. Ну, користуючись досвідом своїм. Звичайно. Ну, якщо вважати, що я в радіо прийшла, зараз скажу, з якого року. Ой, це було 67-68 рік, десь ось так було. І починаючи з того часу, я не перериваю дружби з радіо. У мене раніше було цілий такий великий репортер, який я носила десь на 5-6 кілограмів разом з собою. А зараз це дуже легко робиться, тому що на долоні вміщається диктофон. І коли щось цікавеньке, то я не можу не поділитися цим з своїми радіослухачами. Тому я, звичайно, записую, розповідаю, і мені здається, що я роблю благородну справу, ну, так як і всі журналісти. Звичайно. Віра, як ти думаєш, книг чимало, цікавих книг теж багато, але, на жаль, все ж таки читають сьогодні дуже мало. Чому так виходить? Велика проблема зараз, дуже велика проблема з читанням. Мені хочеться, коли я зустрічаюся з дітками, я завжди говорю, а я десь до 50 зустрічей провожу на рік. І при кожній зустрічі говорю, читайте, читайте. Той, хто читає, тому підкоряється світ. Цього ще не розуміють діти, і ми з вами були читаючою молоддю і юнаками. В юнацькому віці ми дуже багато читали, в дитячому багато читали. Зараз, да, це є проблема. Але мені здається, на сьогодні треба зважати на те, що вони всі діти комп'ютерів, то нехай користуються чим завгодно, але щоб тільки вони читали, тому що це дає і фантазію розвиває дитячу. І, ну, взагалі, це світ відкриває книжка, це світ. Якщо не читаєш, то мені здається, що світ дуже звужується і стає дуже маленьким. А коли читаєш, він дуже широкий для кожної людини. І щоб діти бажали взяти в руки книгу, звичайно, що їм треба розповідати про цю книгу. І ти дійсно робиш благородну справу, ти розповідаєш дітям, як важливо читати, тому що книга – це твій друг. Друзі, ви читаєте? Я сподіваюся, що саме ви читаєте. Вірочка, будь ласка, чим ще ти користувалась, коли писала свою книгу «Ярмарок сміху»? Користувалася тим, що просто згадувала те, що мені розповідали десь в дитинстві, в юнацтві, і дивилася на те, як ми, наприклад, навчалися, і зараз я дозволю собі прочитати, ну, невеличке таке оповідання гумористичне. Це з життя нашого класу. Так що, можна? Звичайно. Так, називається «Маленькі ведмежата». Вася не дружив з астрономією. Він у ній розбирався, як ведмідь у зорях.
і йому було байдуже до всіляких небесних світил та галактик. Коли учитель розповідав про чумацький шлях, у Василевій уяві з'являлися бородаті та вусаті чоловіки – чумаки, яких він бачив на картинці. А сузір'я великої ведмедиці гарно асоціювалося з ковшем, у якому Васі подавала мати молоко. Коли учитель викликав хлопця до дошки і попросив розповісти про сузір'я, очі Василя стали блукати по стелі, мов туман по долині. Це не означало, що він хоче побачити через неї зоряне небо, а те, що у нього не було жодної думки. І все ж він нахмурив лоба, на якому з'явилися зморшки. «Велика медведиця», – хтось підказав однокласнику, і той хоче повторив. «Ще довго будемо думати», – після довгої паузи запитав Дмитро Федорович. «Маленька ведмедиця», – пожалів ще хтось Васю. Вчитель зробив вигляд, що не чує підказок. Юнак знову зробив вигляд, що задумався, пошкріб п'ятірнею рудого чуба. «І маленький ведмешата», – тихенько підказала однокласниця. Вася ж цю фразу повторив на повний голос. Він так і не зрозумів, чого стіни класу аж тремтіли від сміху. Ось так. Маленькі ведмежата. Ось маленькі ведмежата, це із «Бога життя шкільного». І воно це запам'ята... було? Це було, це було. Це запам'яталося от шкільно. Тут я ж казала, що цілий розділ можна було поділити. А потім ти ніколи не зустрічала цього Васю? А чого ж не зустрічала? Зустрічала, це ж не одна була. А він пам'ятає? Ну, пам'ятає, щось не пам'ятає. Тому я думаю, що якщо буде читати твою книгу, то пізнає себе. Звичайно, пізнає. І згадає, що було тут колись в дитинстві. Ціла серія, ну, власне, про нього і ще про інших. Але я вже всіх їх назвала Вася, і думаю, нехай воно також буде, цей герой, нехай живе на сторінках цієї книжки. Так що тут є про що читати, над чим сміятися. Я думаю, що це сподобається нашим читачам. Вірочка, і в нас є ще кілька хвилин. Будь ласка, я хотіла б, щоб ти розповіла про орден, який зараз в тебе на такій красивій сукні. Будь ласка, що це за орден? Орден княгині Ольги третього ступеню. Ось подивитись, телеглядачі, яка у нас сьогодні гостя. Він дається за дуже великі заслуги, тому що можна розглядати мою діяльність як творчу, і можна розглядати як людина, яка займається громадською діяльністю, і яка займається саме вихованням підростаючого покоління. Тобто, ну, дуже багато складових, які стали сходинкою для того, щоб отримати ось такий велику державну нагороду. Дякую Національній спілці письменників України, яка представила мене до цієї високої нагороди, моїх колегам з бібліотеки і підтримали, гімназія мене підтримала. Так що я всім-всім вдячна, що робота, яку я роблю, була помічена. Дякую всім. Да, це дуже-дуже добре, коли робота, яку робить людина, яку вона втілює в життя, вона помічена і вона приносить свої добрі плоди. Друзі, у нас сьогодні в гостях була відома письменниця Віра Марущак, яку знають не лише в Миколаєві, а в усьому світі. І я дуже рада, що і сьогодні ми поспілкувалися з нею, і ви трошки посміхнулась. Це була розмова на тему «Не забувайте посміхатись». На все добре!